$4000 за непритягнення до відповідальності. На Львівщині затримали керівника райвідділу виконавчої служби. Як повідомляють в обласній прокуратурі, службовець вимагав та одержав від колишнього працівника виконавчої служби $4000 США. За таку суму він обіцяв вплинути на службових осіб сектору дізнання одного з райвідділів поліції, аби ті не притягнули його екс-колегу до кримінальної відповідальності за підробку офіційних документів. Підозрюваного затримали під час передачі усієї суми.